І що? Яких я дзюр наробила в стіні? Спочатку зробила декор, а тоді повидзюрювала. Повидзюрювала. І то в всіх стінах, що я наробила. Але зато в мене буде електрика. І буду сюди включати, і буду молоти по електричному, а не вручну. Має бути добре? А? Що скажете? От такий Армагеддон у мене сьогодні. Думаю, ненадовго. Як скажете? Надовго чи не надовго? Так мені вставляють, проводять електрику, щоб я могла не вручну робити, а робити на електрику.